У літнього мешканця Лозанівки, який називає себе мандрівним монахом, активісти відібрали від люка. Виснажену тварину передали на обстеження в одеський зоопарк. Самое главное, у него образование какие-то на теле. Мы еще не пришли к тщательному выводу, что это такое. Это то ли отеки, какие-то такие, ну, прям бугры на шее, на крупе, на боках. И бугры, и это может быть связано с нарушением обмена веществ. Эти отеки, то есть, возможно, что, ну, то, что писали, говорили там вот, что его поили пивом, может быть, это и правда, потому что одной из причин такого нарушения обмена может быть алкогольная интоксикация. Власник тварини не хотів віддавати віслюка активістам. А коли їм усе ж таки вдалося відібрати та відвести тварину, господар перерізав собі вени. Поліція швидко надала чоловіку першу допомогу. Про жорстке поводження з твариною повідомили самі жителі Лозанівки, які неодноразово помічали віслюка та його господаря в спеку на пляжі. Навіть довелося спостерігати, як літній чоловік ногою б'є по морді тварину. За словами директора зоопарку, реабілітація віслюка може тривати кілька місяців. За цей період має стати відомо, чи повернуть тварину її власнику. На глазах у дітей.